толерантність і толерування. У чому різниця в англійській мові? Маша Єфросиніна нещодавно підняла дуже вагому тему толерантності під час свого інтерв'ю із Христиною Соловій. Однак, оскільки не хотіла виглядати вочевидь дурепою, обрізала дискусію і не дала Христині договорити власне думку про те, що толерантність буває різною в різних вимірах. Толерантність – це широке поняття, і вона може бути різною і різного толерантність рівня. Толерантність – це розуміння людей і їх поведінки, коли вони намагаються. Я розумію. Дивись, я ж хіба тебе засуджую, чи тих людей, які зараз говорять українською? Чи має рацію Христина, коли говорить, що толерантність – це широке поняття, і воно має декілька значень? Давайте зануримося і дізнаємось. Вітаю вас на Кукіконі, мене звати Євген, я професійний філолог, і ви наш Зові Англійський, де ми поєднуємо формат обговорення з речів із медійного простору із вивченням англійської мови. Не дивуйтеся, ліпше підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайку. У сьогоднішньому випуску буде чимало виразів, близько двох десятків, які ви зможете використати у власному вжитку повсякденні. Про толерантність з твоїх вуст, це звучить достатньо лицемірно, бо ти не маєш толерантності до цього. Чи має толерантність Маша? Давайте поглянемо, що означає слово толерантність в англійській мові. Можливо, Маша просто кидається словами, не знаючи їхніх значень, і будучи там якимось представником ООН від України, можу уявити з таким рівнем розуміння термінології, що вона тоді говорить про Україну, як представляє Україну на зовнішніх майданчиках. У англійській мові слово толерантність має декілька значень. І, до речі, воно відрізняється від tolerating, толерування. В першому своєму значенні це слово, яке походить із латини, взагалі-то означає tolerare, нести біль, чий біль, зараз розберемося, означає acceptance, прийняття. Тобто йдеться про готовність приймати, сприймати і приймати як факт існування інші думки, інші прояви поведінку інших людей. Тому що це те, чого ти не можеш змінити, отже, можеш прийняти. Однак толерантність абсолютно не передбачає того, що ви маєте погоджуватися з цим, agree with it, right? Або ж схвалювати, approve of it, I approve of your ideas. Тобто, це просто ввічливе ставлення до факту того, що в тебе може бути своя позиція. І це норм. Релігійна терпимість чи толерантність – це синоніми. Це про те, що ти не вбиваєш свого сусіда тільки через те, що він належить до іншої деномінації. Абсолютно очевидні речі. Чим можна замінити це слово якими синонімами? Tolerate somebody, embrace somebody as somebody is. Приймати когось таким, який він є. Learn to live with somebody. Learn to coexist with somebody. Да? Тобто вчитися жити, співіснувати мирно з кимось іншим. Get used to somebody's position. Звикати з чиєюсь позицією, як їхньою позицією. Зауважте, при цьому я не зобов'язаний змінювати власну позицію. Я просто маю не порушувати прав і свобод людини, яка відрізняється від мене чимось. Іншими словами, в цьому інтерв'ю Христина, як на мене, не показала, що вона якимось чином наїжджає на особисті права і свободи Маші, на її можливість продовжувати любити російську культуру, літературу. Я ж хіба тебе засуджую, чи тих людей, які зараз говорять українською? Але існує друге значення толерантності, і воно пов'язане із толеруванням. Ми не толеруємо певних негативних речей, таких як корупція, наприклад. Zero tolerance to corruption. Ми можемо мати high, low, високу або низьку tolerance for something or somebody. Тобто толерувати чи не толерувати щось. Ну, наприклад, як у реченні I won't tolerate lying. Я не буду толерувати брехню. Яку брехню? Ну, наприклад, як ту брехню, яку толерує і намагається, вочевидь, отримати толерантність від нас, Маша Єфросиніна, заявляючи, що ось уже 5 років вона не створює російськомовного контенту, хоча насправді факти із соцмереж говорять про протилежне і цю брехню вже розвінчали. Не хотіла говорити українською. Я говорила українською. Останні 5 років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні. І нехай мені хто-небудь покаже російську. Це раз, я закінчу. Друзі, ну це відверта маніпуляція і брехня. Маша, для чого ж ти тоді
примушуєш нас толерувати власну брехню. Ай-яй-яй. Бути нетолерантними до деяких речей абсолютно нормально і демократично. Ось, наприклад, приклад із минулого тижня. Перша леді України відмовляється їхати і зустрічатися із Джо Байденом та бути присутнім на його щорічному зверненні до американського конгресу, адже там разом з нею вона буде сидіти, як повідомлялося, разом із Юлією Навальною. Ви можете лише уявити, який би резонанс був, якби вона поїхала, якби усі ці Wall Street Journals, які я оглядаю у своїх випусках жизової англійської, мали нарешті оцю свіжатинку того, як ці дві борчині із, якби вони, вочевидь, написали режимом Путіна, дві сильних жінки сидять разом і, вочевидь, ручкаються, обіймаються чи якось взаємодіють. Бо ти не можеш сидіти, як відморожене бревно на такій зустрічі, погодьтеся. Це і є нетолерантність, тобто нетолерування, ненормалізація, легалізація, легітимізація росіянців у публічному просторі. Усе дуже просто. Є речі, які толерувати не можна, адже вони підривають основи демократії. Дуже дивно, що Машенька цього не знає і не говорить нам, наприклад, про парадокс терпимості, який вів Карл Поппер, що необмежена терпимість призводить до нетерпимості, що демократія і надання усіх свобод людям, які виступають і проти демократії, підривають основи демократії, призводить до тоталітаризму. Це коли ми беремо росіянців, поміщаємо їх у вільне середовище, але дозволяємо їм нести ту ж саму маячню і токсичні наративчики антидемократичні. І ми в результаті отримуємо просто лобі росіянців у своєму середовищі. Ну, прямо як китайська поліція в Угорщині, але про це про інший раз. Ну, по-моєму, ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою. Толерантні? Так. Зі мною? Да. Ну, як на тебе наїхала Емма? Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем. Немає значення, який у тебе паспорт. Ти вважаєш, що ми робимо це толерантно? Дивись, ми даємо час, і це толерантно. Те, що ми кенселимо всіх, так. Це... Так, а де толерантність? Час – це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселингу в такий. Друзі, дуже часто українські ЗМІ зловживають, і громадські діячі зловживають поняттям культура кенселінгу. Cancel culture, по-перше, ввели в дискурс саме під такою назвою крайні праві на Заході, Сполучені Штати, наприклад. Саме поняття кенселінг і кенселити стосується публічних, медійних осіб, які мають аудиторію. Дайте мені, будь ласка, відповідь на два запитання. По-перше, як вас можуть закенселити без медійної підтримки, без медійної вашої аудиторії і інтелектуального продукту, який ви створюєте? Це баба Зіна вас буде кенселити за те, що ваша кішка насрала у неї під під'їздом? Серйозно? Неможливий кенселінг без аудиторії і монетизації, тобто створення вашого продукту на цій аудиторії. Друге, назвіть мені приклади успішного кенселінгу в Україні. Окрім Спартака Суботи. Тобто, хто? Петров, Іванов? Чи, можливо, Маша Єфросініна із 740 тисячами підписників? Серйозно, Маша, тебе закенселили? Ну, тобто, для чого ви використовуєте це слово, знецінюючи його, і використовуєте його не по темі і не туди, куди потрібно? Агов. Жертви, таке self-victimizing. Ми перетворюємось на білу овечку, яка себе жертвує. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. За те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях. І за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Ну, щодо крові, це така емоційна метафора, зрозуміло. Але я погоджуюсь, Христина говорить тут про публічну діяльність, про будування мостів. Ти в себе на кухні, говори що завгодно. З ким ти побудуєш міст? І своєю сусідкою? Типу, ну серйозно. Дорогі друзі і недруги, шанувальники і хейтери. Говорити російською – це ваше законне право, яке ще й захищене Конституцією України.
В інтерв'ю я говорю виключно про медійних публічних людей, які після 2014 року продовжували своєю працею, своєю творчістю створювати руський мір в Україні. Крапка. Слава Україні! А Маша була завжди публічною особою з аудиторією, на якій вона робила свої фінанси. Машенька, насправді ця війна трапилась тому, що українці впродовж усієї своєї історії якраз надто толерували російський вплив і російську культуру. І тебе також, яка створювала російськомовний контент на нашому телебаченні за кошти українського бізнесу. І так, для українчиків, звісно. В третьому значенні толерантність стосується взагалі мікроорганізмів або організмів як таких. Тобто це таке собі пристосування. To adjust to something. Пристосуватись до чогось. Або терпіння. Bearing something. If you bear pain, ви буквально витримуєте усіма зусиллями біль. Ви можете також страждати, вистраждати щось. Suffer. Або get resigned to. Змиритися з чимось. Усі ці синоніми свідчать ось про яке значення толерантності. Толерантність, наприклад, організмів до ліків. Тобто bacteria developed tolerance to the drugs. Тобто буквально ліки більше не працюють, не діють, не є дієвими для цих бактерій. The soldiers have to tolerate difficult desert conditions. Солдати мусять витерпіти, вистраждати оці складні умови пустелі. Ну і нарешті, I am looking for plants that can tolerate shade. Я шукаю ті рослинки, які будуть стійкими до тіні, адже в мене темна квартира, наприклад. Якщо ось це значення толерантності підходить більше під аргументацію Маші, тоді в мене складається враження, що Маша просто якась амеба або мішок з картоплею, яка не відповідає за свої дії, і тому вона здатна лише пристосовуватися до незмінних навколишніх факторів середовища. Всередині якої запит на все, що називалося мистецтвом, культурою, музикою, телебаченням, взагалі всім, то, що ми сьогодні з тобою вставляємо в конструкцію шоу-бізнес, вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. Типове звинувачення аудиторії у всіх своїх гріхах і у власному прийнятому свідомому рішенні і стратегії будувати певний інтелектуальний продукт. Заважте, музика, шоу, всілякі там випуски, та навіть ось це відео – це інтелектуальний продукт. Це означає, Машенька, що окрім заробляння бабла, цей продукт включає в себе певний інтелект, певне бачення світу, картину світу, яку ти ретранслюєш своїй аудиторії. Саме тому навіть я із своєю невеличкою аудиторією в 2500 підписників майже все одно відчуваю певну відповідальність за те, що я говорю чи чого не говорю публічно. Аго. Запиті аудиторії, повторюю. Я тебе розумію і чую тебе зараз. Просила. Да. Це неправда, друзі, зовсім тому що інше. Я був тією чому самою аудиторією. Це я прокидався рано вранці на вихідних і вмикав той самий новий канал, на якому завжди була узкоротая Маша Єфросініна. А потім Маша говорить, що ось вона 5 років уже не створює контент російською, і це знову неправда. Маша толерує буквально. Чому це по суті неправду? Я відповідаю на твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей. Чи ці люди створювали інтелектуальний продукт, якщо вони створювали культурний продукт, і вони робили це свідомо мовою агресора? Уже навіть після 2014 року? Яке виправдання ви хочете від мене? Ви маєте нести колективну відповідальність. Англійською мовою це називається to be accountable for something. Yes, you are accountable for what you have done. That's it, that's life. Цей шлях. Це не так. Артист завжди відповідає запиту. Артист здебільшого. Здебільшого, тому це шоу-бізнес, тому це попса, тому це популярність, працює на свою аудиторію, вона? Тобто артист – це мішок з картоплею. Він не має своїх мізків, хоча створює інтелектуальний продукт. Він просто відповідає на запит аудиторії. Маша, а якщо тобі аудиторія скаже, давай для популярності ти собі там, я не знаю, оголиш піхву і оголена стрибнеш із 9-го поверху на відео. Ну, ти, Маша, певно, піде це робити.
Я не розумію цього. Цього тобто просто. Ви не вважаєте самоприниженням підписуватися на людину, яка не має власної думки, при цьому створює інтелектуальний продукт, бере в когось інтерв'ю, але говорить, що усе, що вона робить, це просто такий собі запит. Це ви винуваті, шановні підписники, а я тут просто от інструмент, гвинтик. Гвинтик системи. Настав період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, ніхто не приходив на їхні концерти. Артист бачить, чому я, власне, і витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях 10-річний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Карель з Пономарьовим не піду, тому що там російська. І ти зразу, одразу стала аутсайдеркою на 10 років. На 10 років, Христина, ти це... Ти так вважаєш, що я була аутсайдеркою? Аутсайдеркою шоу-бізнесу. Угу. В класичному його розумінні, в твоєму розумінні. Я це так не відчуваю. Я відчуваю, що це був природний і повільний ріст. Так само, як і ми. Так я це... зараз... Те, що так зараз відбулося, це називається фреймування дискусії. Маша намагається збудувати таку картинку історії, минулих фактів, яка вписується у те, що ну ось ти ж сама була жертвою. Христина не вважає себе жертвою. І Маша розуміє, що вона просрала цей аргумент, і тому так це ж цікаво. Що цікаво? Що саме цікаво? Те, що ти облажалася в чергове, тому що ти намагалася нав'язати на Христину роль жертви, а вона не погодилася із цим фреймуванням, серйозно? Типу, послухайте, в цієї дівчинки є зуби. Найцікавіше, той самий океан Ельзи став популярний. І після того, як стадіони в Росії збирав, я ти ж не чула можеш, тисячу разів. Ти ж не можеш казати, що на руках людини, яка тобі в тому числі допомогла, кров всіх українців. Це трохи категорічні речі, які. Океан Ельзи ніколи не співали російською. Ти зараз можеш мені дати ляпаси. Я була на концертах, російською вони не співали. Але повір мені, будь ласка, скільки стадіонів Океан Ельзи зібрав в Санкт-Петербурзі. Ось цей вираз обличчя Маші просто безцінний. Я це пам'ятаю. Це тоді, коли Росія не нападала на Україну. Довбати далі свій фрейм, але твій фрейм просто знищили. Yes, it is called reframing. Коли ви робите рефреймінг, ви ламаєте певне сприйняття і картинку свідомості і влаштовуєте свою власну, відстоюєте свою власну картинку. Голі факти не працюють. Ви маєте з цих фактів вибудувати ще й правильний наратив, розповісти свою версію історії, аби вона була цілісною і зв'язною. І Машина історія просто ламається вдрузки. Ти зараз спекулюєш моїми словами і маневруєш між своїми речами. Ні, це не спекуляція. Ти... Це те, що Маша робить, це спекуляція. Це будування цілісного фрейму. І в мене складається враження, що в Маші просто якась серйозна проблема з ідентичністю, самоусвідомленням себе, хто вона. Тому ось ці такі дивні конструкції. І коли намагаєшся включити whataboutism, знаєш? Тобто, what about somebody? А як щодо Вакарчука? А як щодо шоу-бізу? А як щодо запитів аудиторії? Тобто, всі винуваті довкола, але не я. Але коли ми відщепилися від цієї огидної радянської ху... в якій зростали мої бабушка, дідушка, моя мама, папа, Крим весь. Тобто ти вважаєш, що повинна була статись війна для того, щоб ми відщепились? Ну, тут нав'язання йде іншого фрейму, але тому, що я робила свідомо усі роки незалежності російськомовний продукт, навіть вже після 14-го року, винний совок. І те, що ми не відщепилися від совка. Так це твоя проблема, Маша. Люди не робили російськомовний продукт. Тобто це проблема твого самоусвідомлення. Совок не можна винуватити за все абсолютно. Типу, а де була твоя знову голова? Тобто Маша знову мішок з картоплею, який не несе ні за що відповідальність. Ну і нарешті останній вид толерантності – це буквально допустима похибка в підрахунках. Permissible error, яка не впливає на фінальний результат підрахунків. Однак погодьтеся, скоріш за все, із мовним питанням – це точно не permissible error, адже... Фінальний результат таки вплинув, і він на обличчя. Можете побачити третій рік війну. І це результат тих самих похибок в інформаційному просторі, який ми толерували і допускали. До речі, напишіть, які продукти Маші Єфросиніної повпливали і посприяли закоріненню і зміцненню української незалежної нації. Адже Маша говорить, що вона багато чого доброго зробила. Мені буде цікаво почути ваші думки.
На завершення, існує також термінологічне розуміння толерантності, так як його подає, наприклад, Декларація принципів толерантності ЮНЕСКО, 95-й рік. Однак у цій декларації першим, що кидається в очі, це дивовижна відірваність її від реальності, і йдеться про політичну категорію толерантності при розробці певних політичних програм для націй цілих і цілих народів. І, зрозуміло, йдеться про рівність, плюралізм, рівність думок, свобода самовираження, свобода думки. А ще там є дуже цікавий і комічний, майже гротескний просто пасаж про те, що терпимість – це чеснота, яка робить можливим досягнення миру і сприяє заміні культури війни культурою миру. Я думаю, що автори цієї декларації навіть не усвідомлювали і не здогадувалися, що в 21 столітті серед Європи може бути одна з найбільш кривавих і уже зараз найбільш тривалих воєн от нашого часу. І, вочевидь, саме толерування російських токсичних наративів призвело до цієї війни. Толерування російського економічного впливу, газового впливу в Європі та ширення їхніх культурних, політичних наративчиків на різних платформах, те, що робить зараз Юлія Навальна, зокрема, якраз посприяли диктатурі Путіна і його воєнним загарбницьким рухам по усьому світу. Тут не тільки йдеться про Україну, на жаль. Отож, підводимо риску підсумочок. Толерування нетолерантності призводить до ще більшої нетерпимості в соціумі. Тобто, коли ми намагаємось толерувати усе підряд, навіть те, що протистоїть самому принципу толерантності, коли ми даємо свободу тим, хто бореться за несвободу, коли ми даємо демократію тим, хто підривають демократію, то ми тим самим знищуємо самі себе. Натомість Карл Поппер закликає і доводить тезу бути нетолерантними до нетерпимості, бути нетолерантними до мовної нетерпимості російськомовних до українців, так як це було століттями трястя. На жаль, тема дискримінації українців в Україні піднімається лише зараз. Про це мовчали раніше. Західні ЗМІ взагалі цю тему не підіймали. Наче існує там, на Заході, велика проблема расизму, а в Україні це просто таке маленьке локальне питання, не можуть поділити мову, подумаєш, чим більше мов, тим ліпше. Однак це не про мову. Це про мовну ідентичність і про національну ідентичність, яка прив'язана до цієї мови. Це на основі мови нас знищували століттями. І типу, камон, кому потрібна ще одна лекція з історії? Натомість пропоную долучатися до дискусії. Пишіть, друзі, ваші коментарі, що ви думаєте про це інтерв'ю та про толерантність. Чи потрібно українцям толерувати російськомовних і російський продукт, культурний продукт в Україні? Ну і нарешті тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей в Жозовій англійській в більш повному форматі огляді новин за тиждень, що минає.